Наскільки мені відомо, зараз мова йде про те, щоб збільшити, здається, у 6 разів. Кабмін буде розглядати збільшення на 6-3,5 мільярди, збільшити фінансування саме, ну, як ми їх називаємо, тимчасово переміщені особи. Ну, це біженці. Вони такими фактично, є. Ну, фактично так. Вони біженці, які все втратили. Тобто ми можемо дати їм якісь додаткові гроші. Оце чому. Ми можемо, як це держава проплачує, ми можемо їм далі проплачувати тимчасове житло в санаторіях та таке інше. Зараз стартував проєкт з німцями щодо побудови цих таких досить мобільних... таких, так.